Слава Богу, браті і сестри. Останній раз, коли була молитва за маленьких діток, і Павлік Вавренюк говорив проповідь, він сказав таку фразу. Каже, які ми є з вами щасливі в тому, що ми не чуємо в наших домах п'яних криків. Знаєте, ця фраза так запала мені в серце. І я бачив, коли моя дружина діткам говорила такі слова. Вона каже, дітки, які ви є щасливі в тому, що ви не знаєте, коли тато приходить з роботи, і він б'є маму. І знаєте, дітки питають, ну а що мама щось погане зробила, чи не зварила, чи не прибрала? Каже, та ні, тато приходить з роботи, просто б'є маму. Вона каже, дітки, ви не знаєте цього, коли приходить тато з роботи, і треба, каже, з хати втікати, бігти до сусідів. Діти кажуть, мамо, але ну коли тато приходить з роботи, то ж треба тата зустрічати, бо тато прийшов. Браті і сестри, наші діти, вони не знають цього. І вони навіть не можуть цього в голові уявити, як це може бути. Я хочу сказати, слава Богу, браті і сестри, наші діти, вони цього не знають. І тільки по цій причині, що в нас християнська сім'я. Я одного разу летів з Вашингтона на Германію, і я в самоліті почав роздумувати, що таке християнська сім'я. Які в неї є цінності, переваги. Я достав зошит, ручку, почав записувати. І потім з того, що було записане, я написав вірш, який так і назвав «Християнська сім'я». Я хотів би його розказати. Хто може на світі сім'ю описати? Сім'ю християнську, не просто сім'ю. Сім'ю, в якій люблять не тільки словами. Те більше дають, але менше беруть. Сім'я, коли можна порадитись з кимось, коли чоловік і дружина одне. Сім'я, коли дітки є дуже щасливі, такою сім'ю і добро не мине. Сім'я християнська, де моляться разом дружина і діти, глава чоловік. Сім'я християнська, де співи лунають, де слава для Бога не змовкне повік. Сім'я християнська – це там, де повага, де діти, як приклад, для себе беруть відношення тата, відношення мами, все те, що вони у життя понесуть. Сім'я християнська – це близість із Богом, де батько в проломі стоїть за сім'ю, можливо, не раз перед Богом і плакав, молився до нього, почуй, я молю. Можливо, ніхто навіть того не бачив, але бачив той, хто із ним був тоді. Приходила сила і сила від Бога, щоб далі вести всю сім'ю по житті. Сім'я християнська, де Біблію люблять, де діток навчають, що пише у ній. Сім'я християнська, як же інакше любити, читати і жити по ній. Сім'я християнська, де мама і діти – схиляються разом до Бога, вони в молитві до Нього за тата благають, щоб тато з роботи вернувся, як завжди. Сім'я християнська, де разом в молитві схиляються тато і мама, і діти, де щира молитва підноситься в небо, ти просиш за інших, а інші за тебе. Як добре любити, де зради немає. Ти впевнений в жінці, а жінка в тобі. Сім'я християнська не можна інакше, де вірність у всьому і так назавжди. Сім'я християнська – це мудрість від Бога. Ця мудрість навчає, як сім'ю зберегти. Сім'я християнська – це діти від Нього. Від Бога прийняти, для Нього взростить. Як сильно звучить християнська сім'я. Чи можемо сьогодні ми, браття, сказати, це ім'я належить сім'ї, сім'ї не чужій, а моїй без вагання. Найкраще, що може бути тут на землі, це просто сім'я християнська, де Бог пробуває і вчасно завжди сім'ю таку благословляє. Сім'ю християнську лише той зрозуміє.
хто сам таку має прекрасну сім'ю, щоб це зрозуміти, так треба прожити. Так треба прожити, щоб це зрозуміти. Амінь.